Сполучені Штати привітали Україну із Днем Гідності і Свободи. Американська пані посол Бріджет Брінко оприлюднила звернення в себе у Твіттері. Наголосила, в той час, як Росія знову намагається вкрасти майбутнє України, народ Сполучених Штатів Америки визнає силу і право українців вибирати і визначати власну долю. Today we remember the courage and vision of the Ukrainian people. Сьогодні ми згадуємо мужність та бачення свого майбутнього українським народом, який вийшов на вулиці по всій Україні із протестами проти спроб зупинити рух країни до її європейського майбутнього. Ваша мрія про цілісну, вірну та мирну Україну у складі Європи вивела вас на вулиці тієї ночі. І я бачу, як вона до сьогодні спонукає захищати наші спільні цінності. Щодня ми бачимо вашу рішучість побудувати стабільну демократичну країну для своїх дітей. Ви робите це попри жорстокі спроби Росії стерти вашу країну з пам'яті. Ми знаємо, що Україна переможе, і ми будемо поруч із вами стільки, скільки буде потрібно.